Я знаходжуся перед полем, яке вже засаджене є кукурудзою, але раніше тут знаходилося людське пасовище. Тут люди випасали свою худобу. Якимось обманним чином, не без допомоги поперечного Сергія Івановича, бо більше сказати і опертися нема на кого, ці пасовища, людські пасовища в селі Ласківці, були забрані обманним шляхом, а потім викуплені і фактично стали землями місцевого аграрія. Як це все відбулося, це питання до правоохоронних органів. Єдине можу сказати, що люди дуже незадоволені тим, що сталося. Немає доходу, розумієте? Кузьма, як хтось коров'яну, то тримає через те, що дасть ту літру молока за тих 5 гривнів нещасних, і має заплатити податок, тому що щось треба, якийсь обхід. Є такі, що роботи немає, розумієте, в нас селі? Розумієте, як так кажу, як воно є, ви самі розумієте. Тобто вони виживають за рахунок? Виживають за рахунок корови. Во-во-во-во. А як не будуть мали де вигнати, ті люди продають, а тут не будемо пасти в очі на асфальті. Ну ні, там 60 гектарів переворено все. Потічок? Так, потічок. Пане пасовище, поки що всі на місці знаходяться, люди випасають худобу. Я пасовище не чіпаю, тому що Ласківці в мене село велике, люди утримують багато худоби. Ми пасовище не чіпаємо. В мене дуже багато люди безробітні, що утримують багато худоби молодняка. Пасовище в мене не розорить. Та вже в останній заброжені, що ще бояти? Вже чого ще бояти? Вже заброжені СС, люди гонили паси туди. Тоді якимось образом він його зворов і зашив. Ну а яким образом, я не можу сказати, бо я не знаю, знаєте то. О. То вже там тримбовне треба з Сергієм Івановичем рішати, з тими на другому поверсі, розумієте, як вони то зробили. І дали його на аукціон. І він на аукціоні викупив. Ну так щось так вийшло, що він на самий день був на аукціоні, я не знаю. Довкола ставка 50 метрів, ти не маєш права, бо він каже, що його. Закупив рибу. І типа каже, риба моя, я запустив, але щітки кинув через цілий став і лапає ту велику рибу, коропи, розумієте, і їх возить на базар продає. Ну ж вони не виросли за 2 місяці ще. Ну, ви зрозуміли? Значить, це виходить, що це... Наші ще лишило, розумієте? Немає в міській раді ні прозорості, ні відкритості, немає доступу до людей. Люди залишилися, як кажуть, з диркою від бублика. Приїхавши в село Ласківці, ми викрили ще нові факти, брехні і неправдивої інформації, яка викладена у цьому бюлетені. Пожежний автомобіль був подарований Польською Республікою. На митниці його не пропустили, а необхідно було автомобіль для гасіння пожежі тут, в селі Ласківці. Цей автомобіль, який ми бачимо, придбаний за рахунок місцевих аграріїв.